аналіз сценарії що чекає Україна. Слухайте уважно. Парламентсько-президентська форма правління, уряд народної довіри, довчасні президентські вибори, повернення до підписання угоди про асоціацію з ЄС, безумовна амністія заарештованих і засуджених, мітингувальних покарання винних у насильницьких діях. Підрахунок деяких характеристик для цього сценарію показує, що перше, його ймовірність 20% за нашою методикою, яку я вам доповів. Рівень, якщо цей сценарій був би втілений, то тоді рівень довіри суспільства до політики влади, яка цей сценарій втілює, виросте до суспільства. Сценарій перемоги Майдану, ймовірність 20%. Напередодні Вільнюсського саміту рівень довіри до тієї влади був досяг свого максимуму 60%. Тому що якраз оця політика євроінтеграційна, перехід в майбутньому до європейських цінностей, навіть не дивлячись на розглядають зараз кілька сценаріїв розвитку подій. Перший сценарій – це перемога Майдану. Це була найголовніша ідея, яка, незважаючи на недоліку, піднімала рівень довіри до влади. Драматично цей рівень впав сьогодні десь до 18%. Це усі ті державні службовці залежні, це певні силові структури, ну і частина населення, яка все-таки вірить в те, що антиєвропейський напрям є кращий, ніж європейський. Тому рівень довіри може нам повернути до 60%. Індекс державної неспроможності, він виросте. Я хочу показати, я пропустив один слайд, який якось змінювався, до речі, від державної неспроможності протягом останніх років. Погляньте, будь ласка. Починаючи з 2005 року, аж до 13-го, кінця 13-го року, а це, власне, до Вільнюсського саміту, індекс державної неспроможності за своїми абсолютним значенням зменшився. Це означало, що державне утворення України свою стабільність зміцнювало. Незважаючи на все те, що ми бачимо на всі ті недоліки, все-таки наші експерти вважають, що надія на те, що ми в ближчим часом будемо втілювати європейські цінності, вона консолідувала людей більше. І так зростав цей рівень державної неспроможності в Україні. Ви бачите, що він досяг тоді 66. Зараз він драматично, звичайно, впав. Ми не можемо цю цифру зараз обрахувати. Але впровадження цього сценарію перемога Майдану дозволить повернутися якраз на старті цього сценарію до цієї ж цифри, 64 навіть відсотки. Тепер щодо майбутніх виборів. Обрахунки показали, що ймовірність обрання представника чинної влади президентом України є 50% для цього сценарію. Не дивлячись на те, що опозиційні сили є провідниками такого сценарію, все-таки діє цілий ряд факторів, який дає таку невисоку ймовірність, відносно невисоку ймовірність для опозиційних сил отримати, вибороти посаду президента України. Які це фактори? Це все-таки існуючий цивілізаційний розкол України. Це дуже високо ставлять великий вплив, експерти поставили фактору гетьманства. Тобто, коли наближається фінал якогось змагання, починається війна між претендентами. І цей фактор не знімається і зараз. Тобто з цим отакий високий показник для чинної влади, навіть за цього сценарію вибороти президентський пост. Другий сценарій – зустрічні поступки. Його ймовірність оцінюється
Це високо досить, це 50%. Характеристики сценарію. Часткове перезавантаження системи влади, тобто збереження чинної конституції і президентської форми правління, але формування коаліційного уряду, в який би були запрошені і представники також від опозиції. Це поновлення дискусій з питань підписання угоди про асоціацію з ЄС. Це вибіркова амністія заарештованих і засуджених мітингувальників. Це часткове покарання винних насильницьких дій. Якщо цей сценарій був би втілений, то рівень довіри до влади зріс би до 30%. Індекс державної неспроможності погіршився і піднявся, ви знаєте, це тут інверсна шкала, піднявся до 83. Тобто силовими діями можна було утримувати державу в цій системі правил, але довіра населення була б невисокою. І тут за цього сценарію найвища ймовірність обрання президентом України, представника чинної влади, аж 60%. Тут діють усі оці фактори: цивілізаційний розкол України, фактор гетьманства, дискредитація опозиційних членів уряду, тому що коли вони війдуть в уряд, можна переходити на прес-клуб. Я перемикаюсь на прес-клуб. Критику цих членів уряду. Хто хоче далі слухати про стратегії національної безпеки України та сценарії розвитку, переходьте на прес-клуб. Звичайного стану. Ймовірність оцінюється в 10%. Характеристики. Ну, це консервування політичної системи, збереження чинної конституції, президентської форми правління, переформатування уряду чинної влади. Тобто тут, звичайно, це ніякого коаліційного уряду бути не може. Це підсилення тиску на мирне населення через інструменти БЕПу, Тетітушу, вибіркового правосуддя тощо. Це продовження переслідування мітингувальників. Це непокарання винних насильницьких дій. Принципово важливо,